Восьмирічна Ліза приїхала у Чернівці з Криму. Писанки дівчинка розписує вперше. До майстер-класу Ліза готувалась ретельно, переглянула фото із писанками і навіть визначила кольорову гаму, яка їй подобається. Якщо чесно, я ще не вирішила, але я вже знаю декілька знаків писанки. Ну, там берегиня, хрест, і я думаю, що... Ну, я зможу їх намалювати. Якщо чесно, мені зараз дуже складно, тому що я перше це роблю. Але я думаю, що в мене все вийде. На відміну від Лізи, яка лише пізнає техніки писанкарства, учень технікуму Юрій вже встиг стати справжнім професіоналом у цій справі. Розписувати яйця ще в дитинстві хлопця навчив його дідусь. Тому Юрій добре знає, у чому сила писанки. Приходиш з пари з навчання, нервовий, уставши, прийшов і починаєш писати писанку. І все легшає, стає зовсім інакше. Писанка, вона не любить зло, вона видає лише все добро. Майстриня, яка навчає дітей писанкарству, впевнена у тому, що такі майстер-класи відроджують Україну та допомагають стародавнім традиціям залишатися з українцями. Те, що сьогодні це відроджується, оновлюється, свідчить про те, що наша Україна відновлюється. І я сподіваюся, розквітне так, як за часів Трипілля. Тому що за часів Трипілля археологи стверджують, що немає взагалі слідів того, що велися війни. Намальовані дітьми писанки із побажаннями відправлять бійцям, що зараз перебувають у військовому госпіталі. Олександра Агєєва, Ярослав Левицький. Місцевий час.